Стресові та травматичні розлади. Упродовж свого життя люди можуть переживати різноманітні, потенційно травматичні події. Це можуть бути як незначні травми, як то, наприклад, приниження або труднощі у дитинстві, або більші травми, тобто події, що призводять або можуть призвести до смерті чи фізичного ушкодження вас чи ваших близьких. Також людина може стати свідком серйозної травматичної події, яка сталася з іншими, або могла дізнатися про травматичну подію, яка сталася з близькою людиною. На фоні пережитого травматичного досвіду з'являються такі симптоми, як нав'язливі думки та образи, нездатність відчувати емоції щастя та задоволення, модель поведінки, при якій людина умисно уникає ситуацій, яких вона боїться, або які нагадують їй про травму, стани постійного хвилювання. Якщо ці симптоми тривають більше місяця, такий розлад називають посттравматичним стресовим розладом або скорочено ПТСР. ПТСР може розвинутись навіть через кілька місяців після травми. Розвиток ПТСР характеризується такими факторами. Переживаючи прямо чи опосередковано травматичну подію, людина сама переживає травму. Симптоми, пов'язані з травматичною подією, виникають після самої події. При виникненні ситуації, що нагадує травму, в якості реакції може виникнути сильний психологічний стрес. Людина може не пам'ятати певних важливих подробиць травматичної події, перебільшувати негативні думки про себе, інших чи світ в цілому. Також можливе відчуття відстороненості від інших або нездатність відчувати позитивні емоції. Людина може мати дратівливу поведінку та демонструвати спалахи гніву через мінімальну причину або взагалі безпричинні, проблеми з концентрацією, труднощі зі сном. Травматичні переживання викликають сильні емоції, з якими нелегко впоратися, і які викликають тяжкі страждання в повсякденному житті. Особі з симптомами посттравматичного стресового розладу слід звернутися до свого терапевта, до Центру психічного здоров'я за місцем реєстрації.